Верховна Рада прийняла закон, який забороняє поширення пластикових пакетів. Як він вступить в силу, які будуть штрафи, хто за це буде штрафувати, та інші нюанси та деталі закону розповідаю у цьому відео. Запрошую вас його переглянути до кінця, якщо вам цікава ця тема. Привіт, мене звати Богдан Янків, як ви знаєте, я є адвокатом та надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Верховна Рада 1 червня прийняла закон, який забороняє поширювати пластикові пакети. Це був законопроект 5021/1. Цей законопроект було подано ще в вересні 2019 року. Досить довго його депутати узгоджували на комітеті, нарешті узгодили, винесли на голосування та проголосували. Законопроект став законом. Посилання на оригінал законопроекту, щоб ви змогли з ним попрацювати, залишу в описі під цим відео. Обов'язково переходьте та читайте, якщо для вас це актуально. Максимально можливий штраф, який встановлює цей закон – 34 тисячі гривень за поширення пластикових пакетів. Але щоб отримати цей штраф, треба досить добре постаратися. Зараз детально все розповім. Закон забороняє поширювати пластикові пакети як оплатно, так і безоплатно. Їх заборонено поширювати в точках торгівлі, в ресторанах, кафе, барах, а також в точках надання послуг. Причому ці послуги та товари мають бути спрямовані на задоволення потреб населення. Тобто фактично, якщо ми візьмемо по-сухому, якщо ви торгуєте на ринку, якщо у вас є якийсь магазин з продажу одягу, з продажу продуктів, будматеріалів чи будь-яких інших речей, або якщо ви надаєте якісь послуги, в тому числі послуги з громадського харчування, вам повністю заборонять поширювати свою продукцію в пластикових пакетах, і ваш клієнт не зможе винести ваш товар чи послугу в пластиковому пакеті з вашого магазину. Всім добре відомий кульок-вишиванка відійде в минуле, але коли це станеться остаточно? Закон має вступити в силу з 1 січня 2022 року. Саме з цього моменту на вас зможуть накладати штрафи за поширення пластикових пакетів. Але є певні нюанси та винятки. До 1 січня 2023 року можна буде поширювати як оплатно, так і безоплатно надтонкі пластикові пакети при певних габаритах. За це штрафувати не будуть. Тобто в роздріб овочі, фрукти або якісь дрібні речі ви ще в них зможете продавати аж до 1 січня 2023 року. Проте є ще також один виняток. Закон буде дозволяти і після повністю вступу його в силу продавати біорозкладні пакети, які відповідним чином промарковані. Також можна буде поширювати пластикові пакети в тому випадку, якщо вони мають певні габарити і вони є первинною упаковкою для конкретного товару, наприклад, це може бути м'ясо або риба. Тоді пластикові пакети теж будуть дозволені. До речі, хочу вам також нагадати, що раніше я знімав відео про те, що оборот будь-якого бізнесу можна подивитися онлайн з офіційної фінансової звітності. Цей закон вже повністю вступив в силу і онлайн-послуга вже працює. Якщо ви б хотіли собі нагадати цю тематику, то залишу посилання на те відео, де я все розповів, в описі до цього відео. Обов'язково перегляньте, впевнений, може бути для вас корисним. Давайте тепер перейдемо до найбільш проблемного. Представимо собі, що закон вступив в силу, біорозкладних пакетів у вас немає, ви продаєте чи поширюєте безкоштовно звичайні пакети, як це робили і до прийняття цього закону. Що тоді може бути? Якщо ви безоплатно поширюватимете пластикові пакети, то вас зможуть оштрафувати від 1700 гривень до 3400 гривень. Якщо ж ви будете продавати пластикові пакети, то вам світить штраф від 8500 до 17 тисяч гривень. Але якщо ви повторно, після того, коли вас перший раз оштрафували, ще раз будете порушувати ці норми закону, то вам можуть виписати штраф аж до 34 тисяч гривень. Це максимально можливий розмір штрафу. Фіксувати це порушення зможуть дві служби. Перше – це Державна служба захисту прав споживачів. Друге – це податкова. Відповідно, вони зможуть і фіксувати відповідне правопорушення, і накладати штраф. Разом з цим, закон, який забороняє пластикові пакети, вносить нову статтю в Кодекс України про адміністративні правопорушення. А саме там буде стаття 155.3, яка і встановлює ці штрафи, про які я вам розповів. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами заборони пластикових пакетів вже з 2022 і потім в іншій частині закону з 2023 року. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Попереду ще багато цікавого, тому слідкуйте.